Таких окопів у селі Максимівка Первомайської громади чимало. Рашисти залишали їх по собі, контролюючи цей населений пункт з березня по листопад 2022 року. Чим живе село сьогодні і якої допомоги воно потребує, розкажемо прямо зараз. Вже майже півроку минуло, як село Максимівка звільнили Збройні сили України. Однак порожні вулиці, зруйновані будинки, гнітюча атмосфера небезпеки, що ховається від очей, продовжують нагадувати про рани і біль, які принесла російська окупація до невеликого села на півдні Первомайської громади Миколаївської області. З 9 березня по 10 листопада Максимівка – це єдине село нашої громади, яке було під повною окупацією, де стояли російські війська. Контролювали це село повністю. До Великої війни село налічувало близько сотні мешканців. Після 24 лютого більшість селян виїхали. Водночас під час окупації у Максимівці все ж лишалися ті, хто не зміг її полишити. Внаслідок господарювання рашистів і бойових дій, які зачепили населений пункт, тут фактично не залишилося жодного неушкодженого будинку. Зважаючи на той факт, що фактично тут всі хати, які є, вони зруйновані, то можна зробити висновок, що десь відсотків на 95 інфраструктура, мається на увазі житловий фонд, зруйнований. Після звільнення Максимівки до неї відкрився шлях тим, хто був вимушений раніше виїхати. Однак місцева влада застерігає людей бути обережними, адже перебуваючи тут довгий час, окупанти лишили по собі чимало пасток і небезпечних знахідок, аби нанести більше шкоди мирному населенню. На дану хвилину тут залишилося десь 5-6 сімей, це десь 15-17 осіб. Попри тотальний масштаб уражень, тут вже роблять перші кроки до відновлення повноцінного життя. На тепер вже поновлено електропостачання до будинків, в яких живуть люди. Замінено трансформатор, дякуємо службі обленерго. Є деякі хати, які не підключені, тому що той трансформатор, який стоїть на іншому боці вулиці, він розбитий. Зараз зі старостою будемо пропрацьовувати. Газу тут не було. Тут пічне опалення. В період грудень-лютий ми забезпечували людей паливною деревиною за державною програмою. І від Буджак Реліф, громадської організації, ми отримували паливні брикети, які також завозили в Максимівку. Так само завдяки зусиллям волонтерів і місцевої влади селяни забезпечуються питною водою. До Максимівки налагоджене регулярне постачання гуманітарної допомоги і продуктових наборів. У пріоритеті також лишається надання необхідних засобів для відновлення помешкань. Ремкомплекти ми також завдяки нашим партнерам ми в першу чергу забезпечили Максимівку, потім інші наші села. Зараз на черзі у нас доставка шифера. Для того, щоб люди, які поступово сюди будуть повертатися, вони могли відбудовувати свої будинки і перекривати дахи шифером. Зараз ще ми додатково робимо замовлення на деревину, для того, щоб дати людям, вони поставили балки, шифер, і таким чином далі вже будуть оздоблювальні внутрішні роботи проводити. Наразі ж Максимівка оговтується від наслідків російської окупації. Попереду ж чекає нелегкий, проте незворотній шлях відбудови. Відновлення об'єктів критичної інфраструктури – це питання номер один, яке зараз стоїть на порядку денному. Кожного тижня я це питання контролюю. З Непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».